Багато нових створених громад на Херсонщині доводять, децентралізація приносить позитивні результати навіть за невеликі строки, якщо громада спільними зусиллями досягає мети. Головним інструментом децентралізації влади в Україні є об'єднання територіальних громад. Прикладом є Чаплинська об'єднана територіальна громада, до складу якої ввійшли 7 сільських рад. Чаплинський район – один з тих, який практично повністю створив на своїх теренах об'єднані територіальні громади. Чаплинська селищна ОТГ існує трохи більше ніж півроку, та вже на стартовому етапі її лідерам є що запропонувати своїм жителям. Адже Чаплинка, як центр ОТГ, має певний досвід залучення коштів на розвиток населеного пункту та нарощування можливостей громади і її потенціалу. В умовах децентралізації на сьогоднішній день у нас єдине питання щодо надходжень до бюджету виникає – це акцизний податок з АЗС. Незрозумілий механізм перерозподілу. І якщо взяти до уваги минулий рік, до бюджету в результаті надійшло близько 5 мільйонів до бюджету селища, близько 5 мільйонів гривень, то на сьогоднішній день від усієї громади ми отримали трохи більше мільйона гривень. По селам у нас зараз теж виконуючи обов'язки старости, поки не було перших виборів. Також там в штаті у старости є діловоди, військово-обліковий стіл і по благоустрою працюють люди. Особлива увага в об'єднаній громаді приділяється освітній сфері. Чаплинська школа, яка є опорною в громаді, наразі має не тільки гарні умови та достатню матеріально-технічну базу, але й вагомі показники. Як правило, є певні страхи, але люди ризикнули. Зрозуміло, що проблем боялася як Чаплинка, так і ті села, які до неї приєднувалися. Чого, як правило, бояться? Бояться, що депутатський корпус, який буде створений, не побачить проблем маленьких сел. Це перше, чого бояться. Бояться, що будуть несправедливо розподілені ресурси. Однак ми сьогодні розуміємо, ми були в школі з вами, в територіальному центрі, ми бачимо, що ресурси розподіляються відповідно до бюджетного кодексу. Вони не можуть інакше розподілятися. І громада і створювалася для того, щоб була гіперякісна школа з унікальним обладнанням, де ті, хто хочуть, отримали найкращу освіту. І для всіх дітей були створені рівні умови. Немає значення, в якому населеному пункті вони живуть. Реформа децентралізації має не тільки вплинути на посилення місцевих громад та зміцнити самоврядування, а головне – це покращити умови для розвитку кожного в цій громаді. Тож головне для керівництва об'єднаної територіальної громади – навчитися ефективно реагувати на пріоритети громадян.